До Запорізької обласної ради приїхали троє представників Вільнянської громадської організації «Батьків дітей-інвалідів. Ми можемо». Ми приїхали сьогодні до обласної ради на сесію підняти ще раз питання стосовно неправомірних вимог облводоканалу винесу лічильників за межі території двору. Це незаконно. Обласний водоканал звертається на те, що ці вимоги були прийняті Запорізькою обласною радою. Але цей закон НКРЕ не зобов'язує вже існуючих абонентів виносити ці лічильники з оглядовими колодцями. Обласний городський водоканал в лице Басанського винуждає... Обласний водоканал змушує жителів приватного сектору Вільнянська виносити оглядові ями разом із лічильниками на територію міста. Аргументує це тим, що вільнянці нібито крадуть воду, хоча труби у приватному секторі закладені ще у 60-70-х роках. Тому витоки води у нас всюди. Але ані міська, ані обласна влада цим не переймаються. Вони ці втрати води списують на розкрадання. Якщо ви хочете, щоб розкрадання припинилося, ремонтуйте труби. І не коштом людей. Нагадаємо, 16 липня четверо вільнянців показали знімальній групі Суспільного дві водойми з питною водою неподалік міста. Пояснили, ці ставки утворилися через те, що на водогоні між Запоріжжям та Новомиколаївкою пошкоджена півметрова труба. За словами місцевого жителя Володимира, раніше тут була ґрунтова дорога, якою люди щодня їздили від навколишніх сіл до міста, а зараз транспорт не проїде. Місцину на кількасот метрів залило водою. Це озеро знаходиться у нас уже четвертий рік. Приїхали, воду відкачали, чопик забили, поїхали. Через два дні воно потекло опять. І саме обідне, що на нашу територіальну громаду Павлівську шлюб довгий, що у вас там сумасшедші долги за заборгованість за питну воду. А вибачте, ну за 4 роки скільки у цієї води пішло просто на поле. Чому ми повинні платити за те, що воно біжить просто на поле? Якщо туди ставите людей, так ставте тих, які будуть самоділі переживати. Якщо ставите керувати людей, то ставте тих, хто буде перейматися своєю справою. Цей водогін можна було давно відремонтувати, а його просто латають чопиками. І все. Чому ти не викопаєш 50 метрів і не заміниш відрізок труби один раз? А хто підрахував, скільки грошей витратили на постійне латання труби? Пориви водогону і витік води впливають на суми у платівках містян, повідомив колишній депутат Вільнянської міської ради Микола Терещенко. Мені на сьогоднішній день прийшла 6-800 з чим-то платіжка. За що? Я не розумію. За те, що я платю по счетчику? Якщо ви такі вже, ну, як вам сказати, дуже боліти за людей, за гроші, що не платять, так ви ж, у вас є вся техніка, щоб наружити, де постороння врізка є, обнаружиться. Це все є. Це все є. Просто вони склали все на людей. На моє запитання до облводоканалу, до 4-го цеху Котельникової, відповідь була така, що вода, просто там яма залишилася не зарита, тому що дуже часто рве, але вода там дощова, а не питна. Ось зараз збираємо з собою цю Пушкіна близько 200 метрів замінити і в інших місцях, по інших вулицях, хоча б частково те, що де найбільше поривів. Директор підприємства Сергій Басанський коментувати ситуацію журналістам Суспільного під час сесії 29 липня відмовився. Депутати ухвалили рішення направити до голови облради Олени Жук доручення перевірити господарську діяльність комунального підприємства «Облводоканал», дослідити причини тимчасових відключень водопостачання, що мали місце в окремих районах області, а також вивчити ситуацію щодо винесення лічильників та водогінних колодязів за межі приватних будинків в області. Для цього на наступній сесії облради створити спеціальну депутатську комісію. Ольга Ларіонова, Олег Стригунов. Новини на Суспільному. Запоріжжя.